візьміть і почитайте статтю 149 Кримінального кодексу України, де написано «Торговля людьми». А Путін, ви чуєте? Медведчука, я закінчую. І не передача... торгує людьми протягом 7 років. Ну, а Путін, чуєте, у Медведчука, невинний особисто за загибель і смерть понад 14 тисяч українців. Про що ви зараз говорите? Я про що говорю? Та якщо тільки буде така можливість... поміняти одного Медведчука на всіх наших хлопців і дівчат, які сьогодні потрапляють від путінського режиму або в застінках ДНР, ЛНР, то слава Богу! Я вам скажу, не кричіть! Ми все ж таки дуже просимо все, не перебувати один одного. Але тільки після... Все, Зоряне, давайте по черзі, Зоряне. Зоряне, коли буде відповідальність... Ви чуєте? Зоряне, будь ласка, давайте по черзі. Зробив для України. Отримаєте слово далі, будь ласка, не перебувайте. Друзі, коли ви говорите одночасно, вас не чути. Так, я закінчую. Може, ви там з представниками МВД в свій час ходили і визволяли з полону людей? Уявіть собі, ваш Медведчук ніякого відношення до визволення полонених не має. Досить нав'язувати цей наратив і цей міф, який протягом 5 років нам впарювали. Я знаю, хто відповідальний за визволення людей. Ви нічого не знаєте. А він Україною торгував. Ви нічого не знаєте. Будь ласка, давайте ми дослухаємо все ж таки позицію. Почекайте. Я вам скажу, може вам поіменно, я можу підняти поіменно передати. Ви можете нам розказувати, аби не входити... Візьміть конкретно. По цифрам з Донбаса батальйону. Служба безпеки України цим займається. Зоряне, отримайте слово. Понад 3 тисячі людей витягли. Ми вам обіцяємо реакцію від вашого Медведчука. Не може так бути одночасно. То я, розумієте, це буде політична тріскотня, я не хотів би у людей забирати час. Я хочу сказати одне, що в тій країні, де на кон ставиться питання, допустимість продажу, чи це обмін, там написано в статті, передача з будь-яких мотивів, передача людини, громадянина України, передавати другій державі. Ми за те, що їх треба з полону повертати. До речі, Скірян, не запишіть собі в блокнот, що Медведчук очолював місію міжнародну якраз гуманітарну в одну групу, Так, давайте двох слов перебувати. Василь Іванович, яка мета такої заяви з боку президента? Як для себе ви її формулюєте? Ну, я скажу, мета спрацювати на аудиторію. Спрацювати на аудиторію, відвести стрілки від офшорних компаній, щоб народ почав розмовляти про це. І ніхто не вів про те... А Медведчука немає офшорних компаній? Що? А Медведчука немає офшорних компаній? Офшорних компаній? Не знаю, я не перевірю. Не знаєте, поцікавтеся. Може є. Я ж не за те. Я кажу, мене запитали, а чому? І друге, що є питання, що, мабуть, глава держави вже сам розуміє, що, ви подивіться, майже вже стільки там, більше року, одну справу... порушують, другу справу порушують, а факту нема, доказів нема. Іде питання політичних репресій. І що тут не зрозуміло? Почули? Що тут не зрозуміло? Тому я хотів би, щоб ми виходили з букви закону і з букви Конституції. Скажіть, який закон дозволяє це, чи норма Конституції передбачає торгувати людьми? От і все. Дякую.